А якщо завтра таки війна і полетять снаряди, депутатам та чиновникам захиститися від них є де. У Києві існує спеціальне VIP-бомбосховище. А от що робити пересічним киянам – питання. Навіть теоретично підвалів та тунелів метро на всіх не вистачить. Наші журналісти інспектували ті захисні споруди, які лишилися у спадок від Радянського Союзу і які ще не встигли переобладнати під нічні клуби та ресторани. Це одне із показових укриттів у столиці. Глибина 4 метри, вміщує 900 людей. Сховищу майже три десятки років, але до сьогодні і вентиляції, і водопостачання, і автономне живлення працюють як годинник. В сховищі передбачений дизель-генератор. Дизель-генератор працює в автономному режимі. Фільтри спеціально для того, щоб фільтрувати повітря від отруйних домішок. У бункері є кілька приміщень. Основне призначене для розміщення людей. Тут є стільці, двоповерхові лежаки, кімната для зберігання харчів. Протриматися можна буде кілька діб. Звичайні нари. Всі люди тут не сядуть і не розмістяться. Передбачається, що в три зміни все буде. Хтось буде спати, хтось буде сидіти. Ну, таким чином. Інші кімнати – це технічні приміщення. Тут є туалет, окремо чоловічий і жіночий, а також стратегічний об'єкт – кабінет для керівництва. Зв'язок із наземним світом здійснюється телефоном. Чуєте? Працює. Скажіть, будь ласка, а куди звідси можна дозвонитися реально? Міська мережа. І наша внутрішня мережа. Утримувати такий бункер коштує 100 тисяч гривень на рік. У Києві їх понад пів тисячі, запевняють чиновники. Найбільші зосереджені на підприємствах, невеликі під житловими будинками. Звичайних підвалів, які призначені для укриття, у Києві стає все менше. Їх активно розпродують під ресторани та офіси. Приміром, ось тут ще рік тому було сховище, а нині галерея. Ми в дитинстві туди лазили, там, я навіть пам'ятаю, в дитинстві там були противогази, сухпаї. Тобто там кожен рік воно все мінялось. Тобто кімнати такі великі. Найбезпечніші притулки у вищих державних посадовців. Це сховище секретаріату президента, Верховної Ради та Кабінету міністрів. Кажуть, що ці об'єкти залягають на глибині 7 поверхів. Врятують навіть від прямого влучання атомної бомби. Але перевірити це неможливо. VIP-укриття засекречені. Ну, оздоблення може бути трошки краще, ніж це. Ясна річ, тому що там більш вони комфортабельні, як ми кажемо, але вони теж забезпечують повністю укриття нашого керівного складу держави. Звичайні кияни можуть сховатися у метро. Спочатку там задіють платформи станцій, а у разі потреби і перегонні тунелі. У столичній підземці запевняють, що готові до позаштатних ситуацій. Щороку їхні працівники проходять спеціальні навчання. Ми готові прийняти то кількість людей, які поміститься на станції. Тобто люди будуть опускатися ескалаторами вниз, і по мірі наповнення перрону станції, платформи станції, ми спочатку будемо обмежувати станцію на вхід, а в випадку повного заповнення платформи закриємо станцію окончательно. Рятувальники порахували, що у столичних спорудах цивільного захисту зможе сховатися 200 тисяч людей, у метро – 320, у підвалах – 1 мільйон, а в Києві щонайменше 3 мільйони осіб. Що ж робити усім іншим? Ми не зможемо повністю сховати все населення в підземний простір. Тому у кожному будинку є підвальні приміщення. Особливо на даний час є така вимога обов'язково будувати паркінги, які теж можуть використовуватися для укриття населення. У регіонах ситуація із укриттям ще й гірша. Фахівці підрахували, що майже половина захисних споруд в Україні не придатні для використання. Але проблема не тільки в цьому. Більшість людей просто не знає, як діяти, якщо загрожує війна, і куди ховатися у випадку раптового артобстрілу чи бомбардування. Якщо почнуться бойові дії, зокрема падатимуть снаряди, найперше військові радять не панікувати і не ховатися у себе у квартирі, під'їзді чи під машинами. В першу чергу потрібно зібрати необхідні речі, то, що вони повинні були бути заготовлені, документи, питання на сутки, гроші, в обов'язковому порядку документи, їх не забувати, і видвигатися вниз.
Якщо обстріли застане у транспорті, необхідно зупинитися, вийти і шукати укриття. Коли поруч не буде спеціального бомбосховища, згодиться підземний перехід, траншея, широка труба водостоку, високий бордюр. Але все це подалі від сучасних висоток. Від прямого влучання і навіть вибухової хвилі вони можуть розсипатися, як картковий будинок. Так як у нас бомбоубежище сьогодні не совсем в хорошем состоянии, необходимо выдвигаться к малоэтажным зданиям и в случае артиллерийского обстрела, ракетного обстрела, при воздушной тревоге находиться в подвалах, но ни в коем случае, если это высотное здание, потому что в случае разрушения будет очень мало времени, спасатели просто не будут в состоянии освободить людей. До нинішнього року ніхто не думав, що ці поради колись знадобляться. Українські військові хочуть миру, але радять готуватися до війни.